Радіо Чикаго. Шольц, Макрон і Дуда зберуться на зустрічі у Парижі для обговорення членства України в НАТО. Зустріч відбудеться 12 червня, і очікується, що розмова буде присвячена прагненню України до членства в НАТО, а також гарантіям безпеки для держави напередодні липневого саміту альянсу. Цікава компанія. Бачимо Шольц, Німеччина, Макрон, Франція і Дуда. Польща, думаю, що польща, як ніхто інша, буде лобіювати наші інтереси, наше прагнення бути в цьому альянсі. І ми знову ж таки дякуємо нашим нормальним, адекватним сусідам. Радіо Чикаго.